Всім привіт! В цьому відео я покажу, як згенерувати відкритий SSH-ключ для того, щоб репозиторії Git розуміли, хто до них звертається і хто, власне, намагається зробити push або pull request, push або pull в репозиторії. Для цього ми перейдемо на сайт gitscm.com і подивимося статтю. Отже, нам потрібно перевірити, чи є в нас каталог .ssh в домашньому каталозі користувача і глянути, які там файли. Перейдемо в домашній каталог користувача. Ми зараз в ньому подивимося, чи є у нас каталог .ssh. Каталог .ssh у нас є. Перейдемо в нього. Отже, бачимо, що у нас є лише файл authorized key. Подивимося, що в ньому знаходиться. Отже, у нас прописаний ключ, якому даний доступ до цієї конкретної віртуальної машини. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно виконати команду ssh-kgen. Виконуємо цю команду. Він нас питає, в який файл зберегти даний ключ. Пропонує за замовченням каталог home ім'я користувача .ssh-id.rsa. Нас це влаштовує. Просить ввести кодову фразу. Я її залишу пустою, тому що мені вона не потрібна. Повторити її. Наш ключ згенерований. Давайте подивимось, що в нас з'явилося в нашому каталозі. Ми бачимо, у нас з'явилися два файли id.rsa і id.rsa.pub. Нам потрібно скопіювати все, що знаходиться в каталозі, в файлі id.rsa.pub. Я пропоную виконати ту команду, яку нам пропоную виконати. gitscm. Нам вивело дані цього файлу, вміст цього файлу. Копіюємо. Переходимо в наш каталог, в наш GitHub. Натискаємо на нашого користувача. Вибираємо його профайл. Settings. SSH and GPG keys. Ми хочемо отримати доступ до нашого репозиторію, тому ми повинні нажати New SSH Key. Назвемо його Vagrant1Test. І вставимо, власне, сам ключ сюди. Add SSH key. Просить ввести наш пароль. Отже, він з'явився у нас. Тепер, якщо я перейду в будь-який репозиторій на нашому сайті, наприклад, нехай це буде Vagrant Ruby. Я його скопіюю. І якщо я перейду в домашній каталог користувача і зроблю git clone. Ні, я спочатку створю каталог. Зроблю git clone наш репозиторій. Він нас питає, чи додати даний хост довірені. Так, додати. Якщо ми подивимося, знову з'явився каталог в Vagrant Ruby. Якщо тепер ми зайдемо знову в налаштування нашого користувача і видалимо цей ключ і спробуємо забрати інший репозиторій, наприклад, що у нас тут із невеликого, нехай буде Rails5 Test Project. Скопіюємо. Зробимо git clone. Він нам каже, що ми не можемо скопіювати, тому що наш публічний ключ не знаходиться в довірених. І самого каталогу у нас немає.